Шановні друзі, шановні колеги, я попрошу вимкнути телефон або перевести в режим літаку або без звуку. Сьогодні 18 січня 2019 року і в Новий рік з гарними новинами. Вітаємо з перемогою киян. В чому саме перемога, які у нас класні тарифи, будемо говорити на прес-конференції. Мене звати Наталя Коваленко, я прес-секретар Київської міської партійної організації «Батьківщина» в місті Києві і прес-секретар Центру захисту киян. Сьогодні з нами чудові спікери, це і правозахисники, і висококваліфіковані юристи. Віталій Нестор, голова Центру захисту киян, і Юрій Власенко, керівник юридичного департаменту Центру захисту киян. Прошу починати. Дякую, Наталія. Доброго дня, колеги. Дуже приємно, що ви знайшли час і можливість бути присутніми на нашій прес-конференції. Сьогодні ми вас тут зібрали з однією метою. Враховуючи суспільний резонанс навколо ситуації з тарифами щодо надання послуг керуючими компаніями в місті Києві, є необхідність проінформувати суспільство, мешканців нашого міста про механізм і способи захисту від підвищених тарифів, а також як ви можете в подальшому зменшити тарифи на отримання будинків та прибудинкової території в своєму власному будинку. Нашим ще одним спікером мав бути тут Олексій Юрійович Кочеренко, але враховуючи його навантаженість та постійні відрядження, він передавав всім вітання і, на жаль, не може бути присутнім на сьогоднішній прес-конференції. Повертаючись до ситуації, яка мала місце 20 грудня минулого року, я хочу вас проінформувати, що Київський апеляційний адміністративний суд залишив в силі рішення Окружного адміністративного суду міста Києва, яким скасував розпорядження Київської міської державної адміністрації щодо підвищення тарифів на утримання будинків та прибудинкової території. Вказане рішення 20 грудня 2018 року було залишеним без змін Київським апеляційним адміністративним судом. Це означає, що у зв'язку з набранням чинності рішенням тарифи мали повернутися до тих, які були затверджені, які були винесені у липні 2017 року. До нас постійно надходять звернення громадян, наших мешканців, і ми є також свідками того, що на сьогодні є факт невиконання рішення суду про підвищення тарифів, про скасування рішення щодо підвищення тарифів на утримання будинків та прибудинкової території. Це означає, що службові особи керуючих компаній, які знаходяться у місті Києві та обслуговують 8,5 тисяч будинків по всьому місту, нівелюють і не виконують рішення Окружного адміністративного суду міста Києва, за що в подальшому інформаційно можемо їх як юристи повідомити, вони можуть нести кримінальну відповідальність. Враховуючи те, що є норма Кримінального кодексу України, стаття 382, яка передбачає настання кримінальної відповідальності за невиконання рішення суду, що за собою може потягти 3 роки позбавлення волі. Інформаційно це означає, що у разі, якщо керуючі компанії в подальшому не зобов'яжуть і не зменшать тарифи на утримання будинків та прибудинкових територій у місті Києві, вони можуть нести, як службові особи, відповідальність згідно з чинним законодавством. Враховуючи те, що нещодавно заступник голови Київської міської державної адміністрації пан Пантелєєв скаржився на те, що відміною незаконних тарифів ми відбираємо хліб у двірників, а також іншого лінійного персоналу, можна повідомити, що він не розуміє, що незаконні тарифи, які були підвищені, ніяк не вплинули на зарплати двірників та іншого персоналу керуючих компаній на сьогодні в місті Києві. Враховуючи те, що в подальшому після скасування рішення
Київської міської державної адміністрації про підвищення тарифів, пан Пантелєєв скаржився на те, що припинило існування тарифу. Це також не відповідає дійсності. Тарифи на утримання будинків і прибудинкової території, оскільки на сьогодні немає чіткої відповіді і його коментаря стосовно того, що він мав на увазі під поняттям «втратило чинність», а також існування поняття тарифу у місті Києві. Тому наша команда, яка складається з професіоналів спілки власників житла України, з юристів Центру захисту киян, які були ініціатива Юлії Володимирівни Тимошенко, розробила єдиний підхід до вирішення цього питання. Ми пропонуємо і просимо всіх мешканців Києва підписати заяву про перерахунок тарифів на утримання будинків та прибудинкових територій у кожному окремому будинку. Такий проєкт заяви вже розроблений. Він міститься на сайті Центру захисту киян. В подальшому він був презентований вам, і ми готові його надати кожному бажаючому власнику житла в місті Києві та повідомити, що у разі, якщо ви підписуєте заяву про те, що ви знаєте про існування рішення Окружного адміністративного суду міста Києва, яке залишене без змін Київським апеляційним судом міста Києва, ви усвідомлені про те, що службові особи ціленаправлено не виконують це рішення і не повертають тарифи на отримання будинків і прибудинкових територій до тих, які були затверджені у 2017 році, ви зобов'язуєте своїми діями під своєю підписаною заявою зменшити тарифи на отримання будинків і прибудинкової території в місті Києві. Для чого це робиться? Середньостатистичні показники дають нам інформацію про те, що 40% зарплати кожного мешканця Києва серед працездатного населення витрачає грошові кошти на комунальні послуги в місті Києві. На сьогодні є підстави вважати і стверджувати, що ці тарифи є необґрунтованими, тарифи є завищеними, вони фактично не виконуються в тому обсязі, який був і має бути наданий мешканцями міста Києва. Враховуючи це, наша задача як громадських організацій, як небайдужих мешканців міста Києва, повідомити кожного киянина про те, що він може захистити свої права і певними юридичними діями. Для цього ми розробили проєкт вимоги, заяви, після написання та підписання якої ви зобов'язуєте керуючу компанію змінити тарифи на отримання будинків та прибудинкових територій саме у вашому будинку. Наступне, що хотілося повідомити, про те, що на сьогодні не всі мешканці Києва після того, як приходять платіжки до їхніх поштових скриньок, не перевіряють, чи відповідають тарифи, які були виставлені і зазначені у відповідних платіжках, рішенню суду, яке скасувало тарифи на отримання будинків та прибудинкових територій в місті Києві. Враховуючи те, що в грудні дане рішення набрало законної сили, в січні місяці особи, які вже отримували платіжки за отримання будинків та прибудинкових територій, мають перевірити та бути обізнаними, що тарифи мають бути зменшені. Якщо цього не відбулося, ми просимо вас утриматися від сплати тої суми надлишково визначеною Київською міською державною адміністрацією, яка в подальшому може носити характер і складний механізм її повернення до ваших гаманців. Є розпорядження Київської міської державної адміністрації від 6 липня 2017 року, яким підвищили ці тарифи. Так ось, підвищення відбулося в рази до того моменту, поки існувало попереднє розпорядження про затвердження тарифів на отримання будинків та прибудинкових територій в місті Києві. Ми повідомляємо та інформуємо, що дія розпорядження від липня 2017 року, яка в рази підвищила тарифи, є на сьогодні незаконною.
Тому просимо в частині, яка була збільшена, тарифи, які були збільшені з липня 2017 року, не сплачувати, а перевірити ті тарифи, які вам виставлялися в червні, травні, квітні 2017 року. Це той тариф, який на сьогодні є чинним та відповідає чинному законодавству і діям нормативно-правових актів на території міста Києва. В подальшому, після того, як буде сьогодні завершена прес-конференція, наша громадська організація звернеться з офіційними листами до керуючих компаній міста Києва, яких є на сьогодні 10, і вони обслуговують 8,5 тисяч будинків, з вимогою виконати рішення суду, яким скасовано розпорядження про підвищення тарифів. Враховуючи те, що на сьогодні ми боремося за права киян, ми будемо вимагати від кожної керуючої компанії переглянути тарифи, згадати, які тарифи були чинними в травні-квітні 2017 року, та відповідно повернутися до тих тарифів, які є справедливими, і будемо вимагати виконувати керуючими компаніями ті обов'язки, які покладені на них згідно з нормами чинного законодавства. Тому наша основна мета – проінформувати вас про ті обставини, які мають місце сьогодні. Просимо повідомити своїх колег, близьких, інших мешканців міста Києва про ситуацію, яка склалася, і заходити на інформаційний ресурс Центру захисту киян для того, щоб ви мали можливість в подальшому використовувати інформацію, яка там розміщена, для власної обізнаності та захисту власних прав та інтересів як мешканців міста Києва. Дякую. Так. Передам слово. Доброго дня, шановні друзі. Хотілося б додати, ще доповнити виступ Віталія з приводу того, що так виявляється, в нашій країні, в нашому місті виграти суд і отримати остаточне судове рішення, яке набрало законної сили, на превеликий жаль, це ще не вся перемога. Потрібно довести до кінця розпочати і потрібно безпосередньо змусити ще надавачів послуги проводити розрахунок згідно діючого судового рішення. Як вже було сказано, рішення набрало законної сили 20 грудня. Тобто формально, керуючись статтею 265 Кодексу України про адміністративне судочинство, ми з впевненістю можемо говорити, що дане розпорядження, воно втратило законну силу саме до 20 грудня 2018 року. Є політична складова, є, скажімо так, юридична складова. Юридична складова говорить про те, що керуючі компанії, всі керуючі компанії зобов'язані були з 20 грудня 2018 року по 31 грудня 2018 року застосовувати тариф, який був затверджений розпорядженням Київської міської державної адміністрації номер 442 від 30 квітня 2015 року. Це той тариф, який діяв. І він фактично на той момент складав десь в середньому 3 гривни за 1 квадратний метр. Розпорядженням же 668 було збільшено тариф у 2 рази, і він складав в середньому 6 гривень. Тому, власне, і платіжка за грудень місяць, вона повинна бути менша, ніж та платіжка, яку ми отримували з вами безпосередньо в листопаді, в жовтні і в попередніх місяцях 2018 року. На превеликий жаль, зараз ми бачимо вже, що в особистих кабінетах споживачів і перші споживачі почали отримувати платіжки, в яких фактично до оплати було нараховано та сама сума, яка і нараховувалася раніше. Тобто керуючі компанії, комунальне підприємство ГІОЦ не врахувало судове рішення і виставляють споживачам ті ж самі
платіжки за вже фактично завищеним тарифом. В лютому місяці ми повинні з вами будемо отримати платіжку по закону, яка буде фактично сума до сплати за утримання будинку та прибудинкової території, яка повинна відповідати тим платіжкам, тої сумі, яку ми отримували до червня 2018 року. Тому наша основна мета все-таки переконати керуючі компанії, тому що у споживачів немає жодних правовідносин із комунальним підприємством Головний інформаційно-обчислювальний центр КП ГІОЦ. В них є відносини тільки з 10 керуючими компаніями, які фактично і надають ці послуги. Ми підготували фактично цю заяву. Ви можете застосувати цю заяву і звернутися до своєї комунального підприємства. Для цього потрібно подивитися, чи дійсно ваш будинок обслуговує комунальне підприємство, керуюча компанія з обслуговування житлового фонду вашого району. Якщо у платіжках за грудень місяць у вас стоїть та сама сума, яка була і раніше, відповідно, ви маєте повне право не оплачувати або оплатити частково і звернутися до своєї керуючої компанії з заявою. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, ви можете телефонувати до нашої громадської організації за безкоштовним телефоном гарячої лінії 0800 30 20 19, і ми безпосередньо вже вам надамо кваліфіковану юридичну допомогу. Дякую. Дякую, шановні спікери. Отже, саму заяву ви можете подивитися на сайті CZK.org.ua або отримати її в Центрі захисту киян. Центр захисту киян є майже в кожному районі міста Києва. Центральний офіс знаходиться майже на Хрещатику. Отже, якщо у вас є питання, шановні журналісти, я прошу в рядку черзі запитувати, уточнювати. Так, я бачу, у нас є перше питання, прошу. Доброго дня, Галько Дар'я, газета «Київське слово». В мене питання до пана Віталія. Чи в усіх районах Києва жителі повернулися до сплати законних тарифів? Так, дякую за запитання. У всіх районах міста Києва будинки і жителі будинків, які обслуговуються керуючими компаніями, повернулися до того тарифу, який діяв до червня 2017 року. Це означає, що відповідно заповнивши проєкт заяви, який є як у наших відділах і приймальнях Центру захисту киян, або роздрукувавши його на сайті Центру захисту киян, кожен мешканець міста Києва може звернутися до керуючої компанії з вимогою перерахувати тариф та повідомити, що він в подальшому не буде виконувати надмірні, а також завищені тарифи щодо сплати їх керуючим компаніям, оскільки такі тарифи на сьогодні є незаконними, враховуючи рішення від 20 грудня 2018 року, яке залишило без змін рішення окружного адміністративного суду міста Києва в даній справі. Тому дійсно воно поширюється на всі ті будинки, які обслуговують керуючі компанії діючого на сьогодні в місті Києві. Чи є ще запитання? Прошу. Константин Симоненко, сайт «Большой Киев». У меня три коротких уточняющих вопроса. Расскажите, пожалуйста, какой порядок утверждения тарифов вообще на обслуживание домов и придомовых территорий? Правильно ли я понимаю, что их утверждает киевская администрация государственная? И, собственно, на каком основании суд признал это решение незаконным? То есть, я так понимаю, какая-то процедура была нарушена. И что мешает или не мешает киевской администрации принять новое постановление, скажем бы, завтра, с повышенными тарифами, просто соблюдя всю процедуру? Спасибо.
Дійсно, на момент винесення даного розпорядження на 2017 рік норма законодавства, вони надавали право Київській міській державній адміністрації своїм розпорядженням затверджувати тарифи на утримання будинків та прибудинкової території. Чим, власне, і скористалась Київська міська державна адміністрація. Який алгоритм і порядок дій, і фактично порядок затвердження цього тарифу? Керуюча компанія, економісти, бухгалтерія розробляє, фактично повинна розробити економічно обґрунтований тариф, внести туди ті складові, які були затверджені Київською міською державною адміністрацією, це 17 складових тарифу, ну потім ще одну складову вивезення сміття фактично було звідти виключено. І передати це все на Київську міську державну адміністрацію. Київська міська державна адміністрація, зокрема департамент економіки, повинен провести детальний аналіз цих всіх цифр. Ми зараз говоримо про, ну, скажімо так, велику кількість будинків, це більше ніж 8 тисяч будинків. І саме розпорядження, воно у нас на, яке було підписано головою КМДА, вона на два аркуші. А додаток, він там аркушів на 500 чи на 600, і по кожному будинку, по кожній керуючій компанії було написано складову тарифу загальну і розбивка по тим складовим, які відносяться. Відповідно, цей департамент повинен це все був проаналізувати і дати на підпис голові Київської міської державної адміністрації. Власне, чи перевірялися ці тарифи, чи не перевірялися, нам достеменно невідомо, але те, що суд скасував дане розпорядження, це вже доконаний факт. І на підставі чого було скасовано дане розпорядження? З двох причин. Окружний адміністративний суд своїм рішенням, який був залишений власне постановою апеляційної інстанції, скасував, чим керувався суд. По-перше, суд керувався тим, що до складу тарифу на утримання будинків та прибудинкової території входить так зване утримання прибудинкової території, сам тариф. Якщо ми візьмемо вартість цієї складової, то вона значна. Ну, для прикладу, ми проводили аналіз, скільки заплатили мешканці будинку, конкретного будинку в Дарницькому районі, то от їм за 2017 рік було нараховано до сплати 300 тисяч гривень. 49 тисяч гривень мешканці не заплатили з тих чи інших причин, тобто фактично було сплачено 250 тисяч гривень мешканцями цього будинку. Із цих 300 нарахованих або фактично 250 тисяч сплачених коштів, 130 тисяч йшло на утримання прибудинкової території. Тобто це значні суми. І ми говоримо про що? Що згідно чинного законодавства прибудинкової території називається та територія, яка є навколо будинку, яка визначена відповідною містобудівною та землевпорядною документацією. Керуючі компанії, які були залучені в якості третіх осіб, всі 10 керуючих компаній, не змогли в судове засідання надати жодного підтверджуючого документу, що вони, у них ця земельна ділянка виділена і вони мають документацію землевпорядну або містобудівну, що ця територія є відповідно прибудинковою територією. Натомість вони надали схему прибиральних площ, але це не є з точки зору закону документами, документацією містобудівною і землевпорядною. Тому суд зайняв тут чітку позицію про те, що не мала права Київська міська державна адміністрація в цій частині затверджувати тариф. Інше питання. Якщо ми подивимося тариф, то у нас є дві суми тарифу, тобто сплата до 20-го числа поточного місяця і сплата після 20-го числа поточного місяця. Представники Київської міської державної адміністрації мотивували це тим, що нібито вони за рахунок своєї рентабельності, яку вони поставили на рівні 12%, вони, якщо людина сплачує, споживач сплачує до 20-го числа, вони відмовляються від 10% рентабельності, залишаючи собі тільки 2%, і таким чином спонукають людей оплачувати до 20-го числа поточного місяця. Чинне законодавство і суд чітко говорять про те, що
тариф має бути економічно обґрунтованим. Крапка. Тобто він є один. І, скажімо так, уже маніпулювати своєю рентабельністю Київська міська державна адміністрація не мала ніякого права. Це дві причини, чому дане розпорядження було скасовано. З приводу можливості Київської міської державної адміністрації завтра чи післязавтра затвердити тариф. Ми бачимо вже в засобах масової інформації, на під'їздах вісять оголошення про те, що тариф має бути підвищеним. Насправді, в нас помінялося законодавство, і на сьогоднішній день тариф може бути підвищений виключно за домовленістю між споживачами та надавачем послуг. Тобто Київська міська державна адміністрація вже не має жодного права затверджувати будь-які тарифи на утримання будинків та прибудинкової території. Як це повинно реалізуватися? Керуюча компанія, яка будь-який або будь-який надавач послуг, який хоче підняти тариф, він зобов'язаний ініціювати чи перенести, донести до споживачів цю інформацію. Мешканці будинку проводять загальні збори, приходить представник керуючої компанії, пояснює позицію, чому вони ініціюють підняття тарифу, мешканці або погоджуються, голосують, або не відмовляються і не погоджують тариф. Якщо мешканці відмовляються від погодження тарифу, фактично керуюча компанія або будь-який надавач послуг, він має право відмовитися від обслуговування цього будинку. Крапка. Це діючий на сьогоднішній день, згідно чинного законодавства, механізм. КМДА більше затверджувати тарифи, ну, принаймні по тому законодавству на сьогоднішній день, в них вже немає жодних повноважень. Чи є ще запитання? Скажіть, будь ласка, от то, що ви сказали, заява, вона дає якусь змогу повернути ті кошти, які були от нараховані з червня по грудень? Тобто то, що вже перераховано не тільки на майбутнє, те, що буде виставлено, а те, що було вже сплачено, переплачено два рази. Дякую за запитання. Юридично механізм повернення грошових коштів, він носить складний судовий порядок, оскільки добровільно ми розуміємо, що керуючі компанії навряд чи захочуть вам перераховувати грошові кошти, як надмірно сплачені за утримання будинків і прибудинкових територій. Тому це можливо, але є складнощі. Враховуючи це, прийнятним є механізм, коли особа, яка звернулася до керуючої компанії та підтвердила факт, провівши звірку взаємних розрахунків з керуючою компанією, в подальшому зарахує, і керуюча компанія в подальшому зарахує переплату в якості поточних платежів, які були здійснені споживачем вказаних послуг за попередній період, який був нарахований відповідно з 2000 за відповідний попередній період. Тому на сьогодні юридично є два механізми, як повернути ці кошти. Перший механізм – це звернутися до керуючої компанії на підставі відповідного звернення, керуюча компанія добровільно вам повертає грошові кошти, що в подальшому, якщо добровільне повернення не відбудеться, ви маєте право звернутися до суду і стягнути надмірно переплачені кошти з керуючої компанії. Другий варіант – це отримати в акт звірки, скласти акт звірки з керуючою компанією і в подальшому ту переплату, яка була здійснена вами на рахунок тарифу за утримання будинків та прибудинкової території, ця сума буде зарахована в якості майбутніх платежів, які повинні бути здійснені вами за утримання будинків та прибудинкових територій, враховуючи рішення суду, яким скасовано підвищення тарифів на утримання будинків та прибудинкової території. Чи є ще запитання? Будь ласка. Організації «Студентська ініціатива», і у мене є два запитання. Перше, ось ви зазначали, що у Києві кияни сплачують близько 40% зарплатні на тарифи. Ось є, чи є у вас дані якісь по іншим столицям? І друге запитання.
Як киянин може з платіжкою на руках взагалі перевірити, чи не переплачує він? Що потрібно зробити, щоб визначити, переплачує чи ні? Можна за 40%, бо я називав цю цифру. Це не 40%. Ми говорили про що? Про те, що в конкретному будинку, в Дарницькому районі, адресу я вже не пам'ятаю, нарахування за сплату утримання будинку та прибудинкової території за 2017 рік склало 300 тисяч гривень. Тобто 300 тисяч гривень повинні були мешканці заплатити по тому тарифу, який був затверджений розпорядженням Київської міської державної адміністрації. Фактично було оплачено мешканцями, це та інформація, яку надає комунальне підприємство ГІОЗ, і по кожному будинку на сайті ГІОЗ можна перевірити інформацію по вашому будинку. Фактично було сплачено 250 тисяч гривень, тобто недосплата була тільки 50 тисяч із 300, це в будь-якому випадку не 40%. І це говорить про що? Про те, що якщо, наприклад, керуючі компанії, дуже часто от є керуюча компанія там, з обслуговування житлового фонду Голосіївського району. Ми конкретно, чому я цю керуючу компанію згадав, тому що вони допускають практику в своїй роботі, практику шантажування мешканців, повідомляють про те, що є величезна заборгованість, лякають людей, навіть тих, які правно сплачують, про те, що будуть відключені від електропостачання ліфти, будуть відключені місця загального користування і, будь ласка, сплатіть заборгованість. Це є неприпустимим, особливо враховуючи те, що в будинках живуть люди похилого віку, люди з дітьми. Відключити ліфт керуюча компанія за несплату не має права. Проте такі оголошення висять і вони фактично впливають на думку людей. Тому все повинно бути в рамках чинного законодавства, і мешканці зрозуміло, що вони по закону повинні сплачувати за економічно обґрунтованими тарифами, а керуючі компанії або інші надавачі послуг зобов'язані фактично виконувати свої функціональні обов'язки. Да, і частково я доповню Юрія, що дійсно нами було названо, мною було названо, що середньостатистичний киянин, який має середню заробітну плату, сплачує приблизно 40% за не за утримання будинків і прибудинкової території, а за комунальні послуги, які на сьогодні надаються комунальними службами у місті Києві. Це загально статистична інформація, надана Держстатом, і враховуючи те, що у нас є колеги-партнери в інших країнах, в інших столицях, для порівняння середньостатистичний громадянин Польщі, який проживає у Варшаві і отримує послуги утримання будинків, прибудинкових територій, вода, опалення, каналізація, які надаються в будинку в столиці Польщі, сплачує 20% від своєї заробітної плати за комунальні послуги, які йому надаються в Варшаві. Тому, враховуючи те, що на сьогодні є середні показники по всьому світу, по Європі, ми можемо стверджувати, що тарифи на утримання будинків і прибудинкової території на інші комунальні послуги, які надаються на сьогодні в Україні, вони не відповідають європейській практиці. Ті суми, які сплачуються в середньому громадянами України, зокрема мешканцями міста Києва, вони в відсотковому співвідношенні не входять у порівняння тих сум, які підлягають сплаті, відповідно до того розміру заробітної плати, який ми сьогодні отримуємо у місті Києві. Шановні журналісти, чи є ще запитання? Так, Сусаренко Вероніка, газета «Київське слово». Скажіть, будь ласка, чи звертались кияни в Центр захисту киян зі скаргами на необґрунтоване підвищення тарифів та проханнями захистити їх права в суді? Постійно звертаються, на превеликий жаль, якщо взяти всю кількість звернень,
то відсотків більше, я думаю, ніж 60, стосується всіх звернень киян, стосується саме незадовільної роботи системи житлово-комунального господарства міста. Саме тому ми ініціювали проведення курсів уповноважених ЖКХ, на яких людям розповідаємо, що таке утримання будинків, що таке прибудинкова територія, що таке допоміжні приміщення. Розповідаємо, як люди можуть скласти акти претензії, відповідно, для того, щоб провести перерахунки, тому що дійсно дуже багато звернень щодо незадовільної роботи. Власне, і підготовка даної заяви, яку ми сьогодні презентували, яку можна буде побачити на сайті, це також фактично зворотній бік тих заяв скарги мешканців про те, що люди просять, ми готові звертатися, ми готові добиватися, дайте нам, будь ласка, зразок такої заяви. Власне, ми його і презентували, і рекомендуємо всім мешканцям підписувати та звертатися до своїх керуючих компаній. Чи є ще запитання? Отже, ми завершимо нашу прес-конференцію. Я повторюся, що можна бланк заяви взяти в Центрі захисту киян в одному з офісів або закачати на сайті czk.org.ua. Всім дякую за увагу. Дякую нашим спікерам. Дякуємо за увагу.